Подяка всім, хто надає допомогу людям. Під таким гаслом відзначили цьогоріч Всесвітній день гуманітарної допомоги в Ужгороді. Аби висловити вдячність людям з великим серцем та невтомним ентузіазмом, запросили усіх причетних до гуманітарної місії у гості до громадської організації «Неємія». На честь тих, хто за нас щось робить зараз в Україні, і на честь тих, хто загинув. І, звісно, що нам треба вшановувати пам'ять і бути дуже вдячними за те, що люди роблять для кожного з нас. Тому що, якщо б не волонтери, якщо б не наші добровольці, то я не знаю, що б взагалі було. Тому велика пошана і подяка кожному. Війна об'єднала всіх у боротьбі за незалежність. На своєму фронті пліч-о-пліч стоять і закарпатські організації, благодійні фонди, волонтери та просто небайдужі. З початку повномасштабного вторгнення ми в свою родину прийняли прийомну сім'ю, яка приїхала із Лиману. Допомагаємо всім, які потребують. У нас на Верховині, на Березнянщині внутрішньо переміщеним особам допомагаємо продуктовими пакетами, допомагаємо одягом, взуттям, посудом, меблями, матрацами, постільною білизною, все, що їм потрібно. І консультуємо в таких проблемах, які їм там потрібно, чи з відновлення документів, чи оформлення пенсії, чи пошук житла. Намагаємося допомагати, чим можемо. Українці не самі зі своєю бідою. Практично весь світ допомагає, чим може. Це дуже важливий день. Це привід згадати усіх тих, хто дуже наполегливо працює у гуманітарному секторі, аби покривати усі потреби ВПО. На жаль, є багато з них, які втратили житло. І для нас цей день, аби пам'ятати про таких людей, допомагати їм. Тому варто пам'ятати, це дуже важлива робота, яку ми робимо і в Україні, і по всьому світі. Часто працюємо у зоні бойових дій чи поруч. Це дуже важко, але вкрай важливо. З ініціативи ООН Всесвітній день гуманітарної допомоги відзначають щороку 19 серпня. Мета – привернути увагу світової спільноти до людей, які стоять за гуманітарною місією. Сьогодні 20 років від подій, коли в Іраку був здійснений теракт, і більше 20 людей, представників місії ООН, загинули. А в Україні вже представники міжнародних організацій біля 9, що загинули. І я думаю, що невідома та цифра, скільки українських волонтерів і скільки тих, які в дійсності з гуманною місією допомагають українським людям, вже віддали своє життя. Це ще є день подяки волонтерам і всім працівникам міжнародних місій, вітчизняних, українських місій, місцевих. Аби запобігти вигоранню, закарпатських представників гуманітарної місії розважали. Підготували справжнє свято з концертом, куштуванням бограчу, тортом та подарунками.